Для багатьох вона стала символом України, сучасною Жанною Д'Арк. Українська льотчиця Надія Савченко – сильна, смілива та незламна. Значить, ідея була зі світу. Тобто ви ідейна у нас? Так. Да. Можна услышати корінь вашої ідеї, суть ідеї, в чому ваша? Я давала присягу народу захищати Україну та територіальну цілісність України. Я давала присягу українському народу. Нагадаємо, 4 березня Надія Савченко оголосила про сухе голодування в знак протесту з рішенням суду і вперто продовжує його й нині. Рівняни, як і вся українська спільнота, не можуть залишатися байдужими до долі української льотчиці. Розповідають, їм боляче чути сумні звістки про нашу співвітчизницю. Слідкую і вболіваю, і вважаю, що це одна з самих видатних жінок нашої України. Тому що взагалі наша жінка, українка, ніколи не була рабиною. Стаєш рано, сідаєш їсти і думаєш, все-таки не можеш стриматися, щоб не їсти. А людина має таку силу волі. Це просто вражає, я говорю, це перед нею схиляєш голову. Як врятувати життя Надії Савченко та змусити її припинити сухе голодування, подумав рівненський лікар Мирослав Симанів. Розповідає, із відповідним листом він вже звернувся до президента України. Назад рівно, на 82-му дні голодування Надії Савченко, я звертався до президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройними Силами України Петра Олексійовича Порошенка видати наказ офіцеру української армії Надії Савченко призупинити голодування. З таким самим зверненням я звертаюся і зараз до Верховного Головнокомандувача Петра Олексійовича Порошенка. І вважаю це єдиним дієвим і саме основне невідстроченим в часі рішенням, яке спасе життя нашій героїні. Лікар застерігає, сухе голодування – це дуже небезпечно. І, можливо, у нас є лічені дні для того, щоб якось вплинути на рішення Надії Савченко. Привернути увагу громадськості прагне і мешканка городка Таїсія Бондар. Із таким плакатом вона з'являється ледь не на кожних публічних заходах в Рівному. Відчуваю біль матері, яка лишилася на нашій Україні. Відчуваю біль людей, які борються за її визволення. І хочу, щоб ця людина була звільнена, яка незаконно осуджена в Російській Федерації. І якщо Надія загине, ми ніколи цьому кату Путіну не простимо його дії. Дійсно, доля Надії Савченко рівнянам не байдужа. Вони вболівають за неї і в першу чергу прагнуть, щоб наша героїчна українка, попри всі випробування, повернулася додому живою. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.